Я прошу згумувати емоції і серйозно підійти до важливого питання посилення обороноздатності нашої країни. Це програмне забезпечення буде найсучаснішим криптозахистом системи бази обліку наших військовослужбовців. Це все те, чим ми не зустріли ворога в 2014 році. Ми повинні вдосконалювати систему захисту, в тому числі в силовому секторі, найсучаснішими розробками, які безкоштовно передаються Міністерству оборони Генеральному штабу. Та брехня, яка зараз лунає від посіпак Кремля, вона не повинна зупинити нас від намагання посилювати Україну найсучаснішими розробками, які робляться українськими інтелектуалами на користь нашої держави. Я прошу підтримати єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Прошу проголосувати і прошу підтримати, колеги. – 236 за. Закон прийнятий.